На Хмельниччині проходить 21-й чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту. У змаганнях беруть участь близько сотні найкращих спортсменів-вогнеборців з різних родів військ. Це солдати строкової служби, контрактники і навіть офіцери. Команди беруть головне управління забезпечення озброєння Збройних сил України, тил Збройних сил України, такий вид як сухопутні війська, військово-морські сили і на сьогоднішній день повітряні сили. Національний університет оборони України імені Івана Черніховського. Рівні підготовки учасників, я хочу сказати, що на даному етапі достатній рівень. Це є і розрядники, і кандидати майстри спорту, різні категорії, від військовослужбовців строкової служби до офіцерського складу. Підготовка спортивна на належному рівні. Військові не гірше, а у деяких випадках навіть краще за рятувальників гасять пожежі. Юрій Омельченко – ветеран Збройних сил. Чоловік неодноразово приймав участь у подібних змаганнях. Крім того, йому довелося гасити і справжні пожежі. Ветеран впевнений, така підготовка необхідна для військових. Коли горять склади, немає часу чекати рятувальників. Я, скажімо так, участвував з Артемовска, почав на тих арсеналах, коли відбувалися ось ці нещасні случаї, скажу, це дуже страшно, коли взриваються боєприпаси. Хорошого мало, а для того, щоб тушити і так далі, потрібна і психологічна підготовка, і моральна, і фізична в тому числі. Це дуже тяжело. У пожежні відділення набирають кращих військових. Це не лише сміливі, а й фізично та морально підготовлені хлопці. Але на змаганнях їм було нелегко. Найтяжче давалася 100-метрівка з перешкодами та підйом по штурмовій драбині на 4-й поверх. Враження дуже неймовірні і дуже тяжко. Тяжко викидати драбину, підніматися на 4-й поверх. Дуже важко. На швидку лег, можу сказати, хлопці підготувалися трошки краще. У мене було трошки менше часу, ну недоліки свої я вже знаю, казати не буду, ну це мої недоліки, буду старатись над своїм повищенням професійного свого рівня. Пожежно-прикладний спорт – один з найбільш травматичних. Відтак отримати перемогу і лишитися при цьому цілим – найпрестижніша нагорода для військових. Великі травми, розтягнення, можна переломи отримати, можна з буму впасти, з башні зірватися. Небезпечний від спорту. Тут ви поки не стійкими. А ваші колеги, друзі? Та й ламали, і коліна, і все, що угодно. На наше щастя, сьогодні серйозних травм не сталося. Злегка ранять руки, здирають шкіру. А так, щоб сьогодні якась важка травма, нічого не случилось. Сьогодні найтравматичніша частина цих змагань вже, дай Бог, позаду. За рішенням суддівської колегії і результатами усіх видів змагань, чемпіоном першості Збройних сил України стала збірна команда сухопутних військ.